Сепаратистський скандал на Київщині. Вранішня сесія Ірпінської міськради розпочалася з гімну Росії. На останню в цьому році сесію зареєструвалися 26 місцевих депутатів. На порядку денному був бюджет міста. Чекали депутати і на візит голови Володимира Карплюка, якого прокуратура, нагадаю, підозрює в махінаціях із землею. Щойно секретар ради відкрила сесію, залунав гімн. Спочатку перший куплет гімну України, а потім різко увімкнувся гімн Суміжної Федерації. Деякі депутати зустріли пісню Росії з смішками, але більшість вигуками – ганьба. Згодом депутати різних фракцій звинуватили одне одних у провокації. Приміщенні, взагалі в Ірпіні, отакі провокації, як сьогодні, ми бачимо. І хай ті провокатори, які це організовують, розуміють, що ми цьому будемо проводити об'єктивне розслідування. Всі знають, що на сьогоднішній день ми чекали появу в залі мера Карплюка. Всі знають, що йому зараз повинні будуть вручити запрошення на міру запобіжного заходу після вручення підозри. Мера сьогодні не було. Я, звісно, зразу рахую, кому це вигідно. Ну, звісно, вигідно в першу чергу тому, хто хоче від себе відволікти увагу.